Найкращий раночок, національний ранок Апостроф ТВ, і в нашій студії вже перша наша гостя, постійна рубрика, психологиня Оля Каїра в нашій студії. Три егостани людини. Блін, так суші хочеться, але в мене зарплатня через тиждень. А скільки в мене на рахунку залишилось? 500 гривень. Ну, сет суші коштує 400. Як я потім буду жити на 100 гривень? Ще тиждень? Ай, ладно, якось розберусь. Живемо один раз. Замовляю. Дівчино, а що це таке? Там на поличці написано, що ця книжка коштує 150 гривень. Чому ви мені пробили за 160? А, це помилково? Ну, я таке терпіти не буду. Швидко повертайте мені гроші. Ідіть і виправіть цю ситуацію негайно. Привіт! Як твої справи? Як ваші стосунки з хлопцем? Допомогла моя порада? Клас, ну я рада, що все добре. Що, ви вечірку влаштовуєте? У середу? Та ні, ти що, мені завтра на роботу. Я вже відгуляла своє. Але дякую за запрошення. Кожному з нас потрібен психолог, я в цьому переконаний. От Катька впевнена в цьому. Добрий ранок, Олю! Доброго раночку! В якій ти зараз ролі знаходишся? Я зараз знаходжуся в ролі психолога в студії національного ранку. Ти як хто, як батько? Ой, як батько, як жінка, доросла чи дитина? Ми сьогодні будемо розбирати таємниці, нехай тебе таємниці. Мені вже цікаво. Ой, дивіться, а в якій ролі Катя зараз перебуває? Вона завжди дитячий, скажи. Ну, насправді, в кінці я підготувала для вас дуже цікавий тест, який якраз таки покаже, який тип у вас домінує. Давайте одразу ставки на початку. Знаєте, як в класних фільмах, значить, на початку ми таку затравочку даємо. Як ти думаєш, ти доросла чи дитина? Я думаю, я дитина. А я думаю, що я дитина. У нас одна доросла дівчина тут. Оля Каїра, яка сьогодні мамочка, про це розповість. Така вона прийшла, тому... а потім буде бімама ще одна мамочка, а потім ще третім доб'ємося. Тому, друзі, не перемикайте на інші канали, обов'язково сидіть з нами і сьогодні дізнаємось... Катя сказала, сидіть біля екранів. Сидіть біля екранів. Не вставайте нікуди. Сьогодні дізнаємось, хто ж з нас батько, жінка, доросла, дитина або ж, або ще яка є. Взагалі існують три основні типи, як вже я показала у своєму ролику. А це типологія за Еріком Бернсом, американським психотерапевтом, який винайшов ці типології для того, щоб краще працювати зі своїми клієнтами. Їх усього три: егостан дитина, дорослий і батько. Він взагалі працював в армії, і він під час консультації зі своїми клієнтами, з солдатами, він почав звертати увагу, як людина в одну мить може змінювати свій стан. То вона розмовляє як грайлива дитина. Потім вона починає дискутувати на серйозні теми, як справжній дорослий чоловік. Потім ця людина починає навпаки якось щось заперечувати, якось себе критикувати, як справжній батько. І тому, щоб краще працювати зі своїми клієнтами, він винайшов такі три типи, які йому допомагали зрозуміти, в якому стані зараз знаходиться людина і як їй можна швидко цей стан виправити. Якщо, наприклад, ситуація серйозна, передбачає серйозного ставлення, а ви зараз знаходитесь у егостані дитина, ви навіть не почнете робити це завдання серйозне, яке вам потрібно зробити прямо зараз. І ви будете його відкладати на потім, на потім у вас будуть проблеми там у роботі, у кар'єрі або у сімейному житті. І тому нам дуже важливо вміти переключати ці стани у кожній ситуації. Тобто, наче жонглювати ними. А як ми їх перемикаємо? Ми ж не керуємо. От, наприклад, я там з мамою розмовляю, алло, мам, привіт, потім приходжу на роботу, доброго ранку. Ні, коли контролюєш. Як це контролюєш? Як це якось маєш... не на підсвідомості? Чи навпаки, на підсвідомості? Спочатку люди, вони не усвідомлюють інколи, як контролювати певні стани, але треба, щоб контролювати їх, треба завжди повертати себе у адекватний стан, розуміючи, що зараз я знаходжуся у такій позиції, але я можу її швидко змінити. І тому, коли люди не розуміють цих психологічних типологій, вони не розуміють, що з ними відбувається, вони не можуть так швидко перемикати цей стан. І їм потрібно пропрацьовувати це з психологом або психотерапевтом, щоб зрозуміти себе досконало. Але коли ми вчимося розуміти, в якому стані ми перебуваємо, ми можемо себе повертати у цей стан і казати собі, так, зараз я поводжу себе як дитина. Це піде мене на користь? Тобто треба себе підловлювати, значить, ой, зараз я дитина, і тут я занадто дорослий, так? Тут занадто батько.
психіку. Так, коли, наприклад, у вас дуже вирують емоції усередині, ви розумієте, що вам треба заспокоїтись, тому що буде ще гірше, і цей стан він не піде вам на користь зовсім, то ви повинні себе стопити, казати собі, що ні, зараз я хочу переключитися на стан дорослої людини, тому що я повинен виконати якесь важливе завдання або контролювати свої емоції, щоб не вибухнути в якийсь момент. А це залежить від обставин, які стаються, наприклад, в нашому житті? Так, звісно, це залежить від обставин. Тут ми можемо повернутися в наше дитинство, як ми вже згадували ще у попередніх ефірах, що дуже багато чого виходить з нашого дитинства. І є ще така річ, як емоційні поглажування. Тобто, коли ми взаємодіємо з іншими людьми у той чи іншій ситуації, ми починаємо поглажувати емоційно цю людину. І вони бувають як негативні ці поглажування, так і позитивні. І ці поглажування, вони відходять також з нашого дитинства, тому що якщо наші батьки поглажували нас позитивно за те, що ми щось зробили, або за наше існування, коли існує безумовне кохання між дитиною, батьком та матір'ю, дитина починає зростати, в неї психічний розвиток розвивається набагато краще і послідовно. Але коли батьки, наприклад, перфекціоністи, і вони вимагають від дитини одразу зроблене добре, не просто зроблене, так, за що вони можуть її похвалити, а одразу зроблене добре. Відмінно, та, щоб відмінно. Було найкраще. Так, у дитини просто порушується цей психічний розвиток, і вона губиться, і вона починає розуміти, що її люблять лише за те, що вона щось виконує, як ми вже розбирали попередньо, лише за якісь її результати позитивні, а не просто за те, що вона існує, за те, яка вона є насправді. Питанечко, кого можна назвати зрілою особистістю? Зрілою особистістю можна назвати людину, в якій домінує стан дорослої людини. І зараз ми з вами кожен цей стан розберемо. Давайте. Що стосується дорослої людини, це людина, яка об'єктивно сприймає все, що з нею відбувається. Вона вміє вчитися на своїх помилках, вона об'єктивно сприймає її життя, сім'ю, кар'єру. І вона може у стресових ситуаціях себе брати у руки. Якщо людина знаходиться у стані дитини завжди, вона перебуває в такому інфантильному стані, і для її психіки це добре, це окей, тому що вона захищена. Психіка дитини, вона захищена максимально. Але для психіки оточуючих це може бути трохи дратуюче. Девакувати, так, тому що... Значить, вважаєте, що значить, ти неадекватний просто. Не те, щоб неадекватний, просто надто емоційний. Ну, як дитина, не може стримати себе у ситуаціях, коли це потрібно. Не може сидіти на місці, постійно щось говорить, і важко з такими людьми. Знаєш, а тут якийсь дисонанс, тому що навпаки, люди хочуть, аби ти був щирим, та, якщо ти така та, енергійна, яскрава, і навіщо стримувати, навіщо перемикати так, себе до того дорослого і це бути якраз... серйозним? Всі, до речі, бояться, навпаки, коли ти емоційний, або занадто відкритий, бо цього бояться, цього не зразу люблять. Зразу від того, що? Тому що це потрібно, значить, взаємно треба дати таку саму щирість і відкритість, а це не подобається. Звісно, це якраз і відноситься до стану дитини. Все потрібно балансувати. І до дитини відноситься неймовірний стан щирості, радості. І це нашу внутрішню дитину треба берегти. Як ми проявляємо нашу внутрішню дитину? Ми займаємося тим, що нам подобається, ми граємося. Ми навіть у дорослому віці можемо проявляти ці якості, але треба розуміти, що всюди потрібен баланс. І був ще такий цікавий експеримент у школі проводили, коли прийшли до першого класу і запитали, хто з вас вміє малювати у дітей. Усі підняли руку. Потім провели такий самий експеримент, але вже у сьомому класі, так, коли вони вже підросли. І запитали, хто з вас вміє малювати, підняла руку лише одна дівчинка, яка займається в художній школі. Ну просто період пубертатний починається, вони, знаєш, всі не впевнені в собі просто дуже. Так, і тому що коли ми зростаємо, ми починаємо губити цю дитячість, ми починаємо губити впевненість у собі. І саме цей стан дитини, він допомагає нам придбати цю впевненість, коли це потрібно. Виходить, в нас живе три людини різні? Так. Три стани. Три его-стани. А питання, дивися, я все життя вболіваю за те, щоб бути дорослим, але зберегти максимальну дитячість внутрішню, тобто, щоб її не вбити. Тому що, знаєш, кажуть, дитина, це заводити доросле, не треба. А якось я з дитинства вже знав, що треба дорослішати, але залишати ці дитячі очі всередині завжди. Можливо це? Так, це абсолютно можливо, треба підкріплювати кожен з наших станів. Що стосується ще стану батька, це також дуже важливий стан, який можна поділити на два підстани. Це батько контролюючий і батько піклуючийся, який піклується про тебе.
І потрібно завжди балансувати ці стани. Uh-huh. Якщо ви знаходитесь у стані батька, краще завжди повертати себе у стан піклуючого батька, який приймає ваші помилки, який вам допомагає і отримує задоволення від цього. Тому що якщо ви знаходитесь у стані контролюючого батька завжди, ви будете навпаки себе критикувати, ви не будете приймати свої помилки, ви будете постійно знаходитися у стресі. І щоб балансувати між цими станами, треба давати собі і відпочивати, і гратися, як дитина інколи, і бути впевненим у собі. Коли ситуація змінюється, треба приймати на себе роль дорослого, тому що дорослий він бере на себе відповідальність, тому що це відповідальна людина, в якої є зобов'язання, і треба підкріплювати кожен з цих станів. Тому що якщо ви будете знаходитися лише в стані дитини, ви можете, не знаю, завтра отримати зарплатню і піти і все це потратити. А як же підкріплювати ось ці позиції? Підкріплювати кожну з цих его-станів потрібно, аналізуючи свою поведінку і повертаючи себе у кожен стан, коли ситуація цього потребує. Тобто, якщо ви розумієте адекватно, доросла людина, що ви не можете завтра всі свої гроші витратити на щось, тому що вам не буде на що жити потім. Тут, бачиш, підходить, тут у нас таке питаннячко про рольові стани, позиції в парі. Коли в парі, тому що, наприклад, якщо там дружина доросла, типу або мати, або батько, а чоловік дитина, або навпаки, чоловік дорослий, а жінка дитина. Це ж дуже важко поєднати це все. Так, на цій почві дуже часто виникають конфлікти між особистісні, тому що кожна людина, вона індивідуальна, і якщо, наприклад, це комплементарний шлюб, де у жінки роль дитини, а у чоловіка він вимушений брати на себе роль батька. І чому жінка обирає цю роль дитини? Тому що вона таким чином заміщує свої потреби, які вона не отримала від свого батька у дитинстві. Так і часто, мабуть, буває? Так, досить часто, якщо людина поводить себе як дитина, тобто якщо вона постійно каже, що мені потрібна турбота, але я нічого не буду давати тобі, ти повинен про мене піклуватися, я така маленька дитинка, маленька дівчинка або хлопчик, і тому її партнер або його партнер повинен брати на себе роль батька, і рано чи пізно це йому набридне, тому що ми обираємо для себе дорослу людину, і це саме стосується шлюбів, де є дві дорослі людини, абсолютно сформовані, які можуть дискутувати, які можуть обговорювати свої проблеми і конфлікти. А як ти пояснюєш парам, наприклад, що може в парі потрібно пройти всі ці стани, від дитини, батька і хто ще? Дитина, дорослий батько. Тобто пройти потрібно ж всі ці стани. От в подружній парі. Так часто буває, починаємо з дитини, потім дорослі, потім батьки. Не всі ж це розуміють і часто розлучаються, бо їм важко. Так, не всі розуміють, і звісно, потрібно, щоб кожен з цих станів був сформований у людини повноцінно. Угу. Тільки тоді особистість вона сформована і вона може будувати здорові стосунки. Якщо як в якомусь з цих станів є якісь прогавини, їх можна наздогнати. Так, звісно, завдяки психотерапії, завдяки роботі над собою. Але треба розуміти, якщо у одної людини ця прогавина величезна, а і, наприклад, вона вже дитина, і в неї не було батька, там у дівчинки, так, і вона просто шукає собі батька і знаходить його у своєму партнері. А цей партнер, він вже подорослішав давно, і він хоче рухатися далі. І ця жінка, вона не може дати йому, своєму партнерові, того, що він хоче. І тому це така несправедлива ситуація, в якій потрібно розбиратися в першу чергу з чиєю жінкою і пропрацьовувати її особисто, індивідуально свою проблему. Давай скажемо глядачам, що це реально можна зробити. Не потрібно тікати один від одного, а просто сідати і говорити очі в очі, правильно? Просто так, без психолога можна з цим розібратися, так? Можна без психолога, звичайно, але це говорити, трошки складніше буде. Mm-hmm. Так. Але якщо, наприклад, шлюб дає дві дитини, тобто дві інфантильні особистості, які перебувають у такому цукерково-букетному періоді, де їм комфортно, їм класно разом гратися, а потім, коли вже наступає час брати на себе якісь зобов'язання, їм стає просто нудно, і вони виходять з цих відносин і починають шукати те ж саме. Це таке замкнуте коло. І вони перебувають у відносинах лише коли цей цукерково-букетний період триває. Коли він завершується, воно одразу виходить. Ну, дивіться, робота над собою, вона завжди якась трошки складна, тому що треба переживати якісь негативні емоції. Чому не всі хочуть на це йти?
Тому що психотерапія і робота над собою – це складний крок, в який вилазять усі ваші внутрішні проблеми, переживання, які ви накопичували протягом усього життя. Ви ж не накопичили їх за один день. Це те ж саме, як набирати вагу, наприклад. Якщо ви підете в спортзал, ви не зможете скинути все за один день. І те ж саме з нашими емоціями, з нашими почуттями і переживаннями. Якщо ми вже вступаємо в психотерапію, ми повинні розуміти, що це не надто приємний процес, і він не завжди буде поверхносний, тобто він не завжди буде позитивний, і після сеансів можуть бути і сльози, і переживання, і негативні емоції, які потрібні пройти, тому що ви накопичували їх протягом всього життя, і зараз час їх вивільнити. Чому люди так бояться негативних емоцій? Тільки там щось відчувають, що щось зараз буде, все ховається. Чому так? Зазвичай це через стереотипи. Тому що якщо ми будемо злитися, нас не будуть любити. Якщо ми будемо відчувати якісь негативні емоції, нас покинуть одразу. І часто відбувається знецінювання емоцій. Наприклад, така ситуація, коли хтось з партнерів приходить додому, а кажуть, ну там, наприклад, чоловік каже своїй жінці, йди помий посуд. А вона каже, я стомилася, в мене був важкий день, я не можу зараз це зробити, я хочу відпочити. А чоловік починає їй казати, ні, це твої зобов'язання, ти повинна це робити. Тобто це абсолютно знецінювання емоцій жінки. І замість того, щоб спитати, що сталося, з'ясувати цю ситуацію, чи все в неї добре, вона починає розуміти, що її люблять тільки за те, що вона щось робить у цьому житті, що вона допомагає там по хатнім справам, що вона миє посуд, працює, а просто за те, що вона є, така особистість, індивідуальність, її не приймають, а тільки лише за її якісь позитивні риси. Тобто це і є емоційний рекет? Оце? Емоційний рекет – це взагалі дуже серйозна тема, тобто це змушування людини свої природні емоції переставати відчувати, замінювати їх. Тобто, грубо кажучи, це коли ми відчуваємо злість, а нас змушують відчувати радість. Це можна також спостерігати у дитячому віці, тому що, як ми вже казали, кожна дитина, вона хоче домогтися, особливо у пубертаті, любові своїх батьків, і вона може інколи навіть передбачати їхні бажання. І, наприклад, така ситуація, коли дитину змушують їсти щось, а вона не хоче. Але щоб задовольнити потребу батьків, щоб отримати цю любов, вона починає їсти. І вона заглушує свої почуття злості, які зараз відчуває, радістю та стриманістю. І що відбувається потім? Потім, конкретно у цій ситуації, можуть відбуватися проблеми з харчовою поведінкою цій людині. Якщо ми кажемо вже про дорослий вік, як це може спостерігатися? Наприклад, на роботі, коли у людини сталося якесь горе у сім'ї, але вона повинна піти працювати і емоційно якби змінювати свої емоції. Їй погано, їй сумно, але вона повинна сміятися, посміхатися. Це можна також віднести до професії там ведучих або До речі, про неї я хотіла поговорити. Бувають професії, коли ти не можеш бути в поганому настрої. Тоді просто люди не будуть тебе любити, не захочуть на тебе дивитися і спілкуватися. І що в цьому плані робити? Все одно потім ті негативні емоції випливуть, чи ми можемо їх якби затимувати хорошими емоціями? Якщо ми кажемо про якісь дуже складні ситуації, наприклад, горе у сім'ї, то, звісно, ми ніяк не можемо прикрити ці емоції, ми все одно будемо відчувати внутрішній біль. І у цьому разі нам дуже допомагає емоційна грамотність, коли ми розуміємо стан людини, і коли навіть на роботі у екстрених стресових ситуаціях ми можемо увійти у цей стан людини і зрозуміти її. Тому що, якщо там, наприклад, це цей робітник, у якого сталося горе, підходить до свого боса і каже, що в мене така ситуація, можна мені там взяти вихідний, тому що мені погано. Або скаже, ні, ти повинен працювати, іди посміхайся людям і будь радісним. І це є емоційна неграмотність, це є знецінювання абсолютно почуттів і емоційний рекет. Тобто людина, вона змушує іншу людину робити, підроблювати свої емоції, які зараз в неї просто немає сил на якісь позитивні емоції. А щодо терміну заборонені емоції? Що це таке і як з ними справлятися? Заборонені емоції – це якраз таки синонім до слова рекет емоційний, коли людям забороняють відчувати те, що їх природний стан, їх природні емоції. Це також можна віднести на роботі, якщо взяти іншу ситуацію. Наприклад, людині дають якесь завдання, а в неї вже закінчився робочий день, і в неї вже немає сил
а іншу людину, наприклад, відпускають додому, а цьому робітнику дають завдання. І що очікує бос? Він очікує, що зараз цей робітник скаже: так, звісно, я все зроблю, я можу тут померти на роботі, але все добре, все нормально. Але треба все ж таки розуміти, що емоційна грамотність – це саме те, коли ми входимо у стан іншої людини і розуміємо, що зараз емоційно людина виснажена. Коли людина фізично виснажується, вона може впасти в депресію. Вона може вже нічого не хотіти просто. Так, просто в неї почнуться емоційні проблеми. Давай все-таки будемо ці тести. Отже, рольові позиції: дитина, дорослий і батько. Зараз будемо розбиватися, хто ми з них. Так, зараз. Зараз за нашими спинками з'являється тест: дитина, батько чи дорослий. Тож, друзі, можете треба брати якісь записнички? Так, можна, можна запам'ятовувати. Тут буде 6 питань. Окей. І до кожного з питання є одна відповідь. Готові? І цей тест покаже, який стан у вас переважає. Так. Дитина, батько чи дорослий. Що вам треба для цього зробити? Так, давайте ми зараз скажемо, хто ми. Я напевно, що дитина. Ну, після нашої розмови, все-таки я думаю, що я... Ти дорослий? Що ти я, батько, може? Що я батько, мабуть, більше. А я, напевно, дитина. Ну, я дитина? Дивитися. Давай. Давайте, починаємо, нашу гру. Так, перше питання. На вашому мобільному 15 пропущених дзвінків від мами. Які будуть ваші дії? О, май гад. А, виберу телефон, сподіваючись, що пронесе. Потім придумаю, як виправдатись. Б. А в чому жах? Передзвоню та спитаю, що трапилось. Угу. І В. Начебто вона не знає, що дзвонити мені можна лише після 18 години, нехай зачекає до вечора. Далі. Я погана дитина. Тут немає поганих чи хороших. Угу. Це якби наші его-стани, їх треба приймати. Другий кейс. Колега підходить до вашого робочого місця та досить голосно висловлює зауваження про вашу роботу. Що ви думаєте у цей момент? А. О Боже, тепер усі впевнені в моїй профнепридатності, настав час змінювати моє місце роботи. Б. В нього явні проблеми з відчуттям такту. В. Зараз розкажу про твої помилки на роботі, нахаба. О Боже. А якщо я буду в азарті, то буде останнє, але я буду тримати себе під контролем. Готово. Ну, те, готово. Що ти найбільше хочеш зробити за цей момент. Третє питання. Субота – час домашнього прибирання, за розкладом пилососить ваш партнер. Але сьогодні він навідріз відмовляється це робити. Як ви відреагуєте на це? А. Як це відмовляється? Ну все, збирає валізи, добіся такі стосунки. Б. Мабуть, втомився вчора на роботі. Зараз все спокійно з'ясуємо. І В. Пропилососити 15 хвилин. Ви слухати мою лекцію про непорушність домашніх обов'язків – годину. Хай сам обирає, що йому робити. Угу. Так, зрозуміло. Якісь неоднозначні відповіді. Неоднозначно, реально. Якісь... Я навіть не знаю, хто... а, що ж буде від цього. Давайте, четверте питання. Не бійся, Катя, не боюся, приймай себе. Нічого не боюсь. Четверте питання. В автобусі якийсь неприємний тип грубо штовхнув вас і сказав щось гидке. Як бути? А. Штовхнути у відповідь і облаяти ще гірше. Б. Ніяк, буду не звертати на це увагу, на всяких ідіотів, навіщо. В. Звернутися до водія. Негайно виведіть цього нахабу з автобуса, інакше я напишу скаргу вашому начальству. Господи. І такі люди так теж реагують. Я думаю, Діма так реагує. Він би сказав. Я не їжу масовках. Йди звідси! Так. А в метро їздиш? Рідко. Поїхали далі. П'яте питання. Ви з партнером приїхали вибирати штори. Вам подобається малюнок синіх кружечків, а він готовий повісити в спальні лише зелені трикутники. Що йому скажете? А. Та хай подавиться своїми трикутничками, я їду додому. Б. Так можна купити і ті, і інші, будемо змінювати під настрій. І В. Взагалі моя мама каже, що в мене бездоганний смак, тому беремо сині кружечки. Так, а всього у нас скільки запитань? Шість. Зараз ще останнє питання. І наступне питання. І результати. Ви прийшли у гості, попиваючи чай, на затишній кухні чуєте, як хтось із сусідів кричить на дитину. Які думки спадають вам на думку? А. Та скільки можна кричати, не дають спокійно чай попити. Б. Напевно, ця жінка дуже втомилася, раз не витримала та зірвалась на дитину. І В. У якій, кажете, квартирі кричать, зараз піду туди і буду погрожувати соціальним службам. О, не можна кричати на дітей. Я не любила, коли на мене кричать, наприклад, тренери або вчителі. Я зразу сказала, до побачення, зі мною так розмовляти не можна. Ніколи не чекайте, поки на вас кричать, 100%.
Отже, так, переходимо до питання. Результатів. Це в нас вже результати нашого тесту. Якщо у вас більше варіантів А, це говорить про те, що ви частіше всього поводите себе як дитина. Ага. І для вашої психіки це окей, це нормально. А от для психіки оточуючих це не дуже. Їм буває з вами трохи складно, і вам потрібна допомога вашого внутрішнього дорослого в деяких ситуаціях. Якщо ви набрали більше літер Б, ви дорослий, і це основа вашої особистості. До вас, можливо, часто звертаються за порадами, а колеги вас цінують за адекватність. А В – це означає, що ви батько, і він керує вами найчастіше, і він може стримати вас в деяких ситуаціях від імпульсивних вчинків, але постійно знаходитись під його впливом, під його контролем дуже складно. І вам потрібно інколи давати час і волю своїй внутрішній дитині, поки батько відпочине, а ваш внутрішній дорослий підтримує дитину і подивиться за нею. Отже, варіанти відповіді в мене були такі. У мене два В. Тобто іноді я вмикаю в собі батька. Матір. Один раз я вмикаю в собі дитину, і 3 Б у мене. Тобто найчастіше я веду себе як доросла. Сформована абсолютно особистість. Ура! Діма, ну давай. Така ще молода і вже сформована. І вже сформована. А я, в мене теж, ми всі Б, там не В. Теж дорослий? Ну, ти сказала, що до них звертаються за порадами, це таке правда. Ваші відповіді пишіть, будь ласка, у нас під трансляцією в Ютубі. Обов'язково подивимося і скажіть, будь ласка, як же ви, яка у вас рольова позиція у житті? Дякую, Оля. Дякую. Приходь раз ще. Обов'язково. Ми сподіваємося, останнього що... тижня по середам. Ти можеш анонсувати наступну тему? Ні, готова? Це секрет. Це секрет. Чекайте, буде сюрприз в наступну середу. Оля Каїра прийде. Олечка, дякую тобі. І вам дякую. Спасибо. Ну а зараз фешн-погода. Що сьогодні вдягати? Тепленьке, холодне. Загалом, яка сьогодні погода і який образ, лук, аутсайд обрати? Дивимося. Сонячна осінь, жовте листя за вікном та гарячий чай. Що може бути краще? Правильно, доповнити все це стильними луками. У центральних регіонах та на півночі країни синоптики прогнозують плюс 11, плюс 13 в день та 0, плюс 2 вночі. Якщо хочете підібрати один універсальний светр на осінній сезон, то найкращим вибором буде модель у відтінку кава з молоком. Він виглядає набагато цікавіше, ніж звичний усім бежевий колір. Але при цьому так само легко комбінується з іншими речами вашого гардеробу. Чудово гармонує практично з будь-якими відтінками. Дизайнери вважають за краще доповнювати колір кави з молоком іншими тонами коричневого та пастельного, або додавати більш насичені кольори синього, червоного чи білого, щоб створити влучний акцент. На сході України температура становитиме плюс 11, плюс 13 в день. Вночі температура знизиться до мінус 1, плюс 1. Продовжуємо вивчати тренди разом з улюбленими серіалами. Панама Кенгол із серіалу «Емелі в Парижі» привернула увагу багатьох стильних глядачів. Примітно, що такі панами вперше були представлені у бренду «Шанель». За даними платформи «Ліст», після виходу серіалу інтерес до бренду збільшився на 25%. На 100% зросла кількість запитів щодо червоних беретів. Але саме панами шукали на 242% частіше, ніж зазвичай. Бренд також заявив про збільшення продажів. Цікаво, що ж буде після другого сезону. На півдні країни температура з плюс 12, плюс 14 в день знизиться до 0, плюс 2 вночі. Стильний тренд, який додасть вашому образу нотку елегантності та французького шику – це лофери з білими шкарпетками. Таке поєднання відоме нам ще з 50-х років із образів Елвіса Преслі та Кері Гранта, а потім і завдяки Одрі Хепберн у фільмі «Кумедна мармиска». Лофери та шкарпетки можна вписати в абсолютно різні луки. Більш зібрані з сорочкою або брючними штанами, розслаблені з джогерами або джинсами, неординарні зі спідницею, шортами або сукнею. На заході України очікується плюс 11, плюс 13 в день без опадів. Вночі температура знизиться аж до 0, плюс 2. Одні з головних кольорів 2021 року – бездоганно сірий Ultimate Grey та насичено жовтий Illuminating. Символізують стабільність та єдність. Інститут кольору Pantone показує, що сірий – колір надійності, а жовтий – це квінтесенція надії та оптимізму. Так Pantone хочуть надихнути людей на те, щоб, цитую, «побачити зміни метафорично і буквально, тому що хмари над головою часто змінюються сонячним світлом». Таким був фешн-прогноз на сьогодні. Залишайтеся з нами, далі ще більше цікавої інформації.
Добрий ранок. Ну чи уявляєте ви свій день, початок дня без свіжих новин? Я ні. Увага на екран. Гортаю стрічку і бачу, що, по-перше, сміття в космосі більше не буде, а також королева друга не буде брати участь у одному саміті, і ще й апеляційний суд відхилив скаргу російського телеканалу. Про це детальніше зараз розповім. На орбіту нашої планети було успішно виведено новий космічний апарат Китаю. Для запуску було використано китайську ракету-носій Long March 3B. Супутник Шайджан-21 буде використаний для тестування та перевірки технологій, які зможуть запобігти утворенню космічного сміття у космічному просторі біля нашої планети Земля. Зазначається, що цей запуск став 393-ю місією космічних ракет серії Long March. Для довідки, космічне сміття є твердими відходами космічної діяльності, і ними стають, наприклад, супутники, що не працюють, або фрагменти космічних ракет. Букінгемський палац повідомив, що королева не буде брати участь у саміті COP26 зі зміни клімату в Глазго, який розпочнеться в ці вихідні. У заяві палацу повідомляється, що королева дотримується поради відпочити та виконує легкі обов'язки у Віндзорському замку. Також зазначається, що королева Єлизавета розчарована тим, що не прибуде на прийом. На жаль. Апеляційний суд Англії та Уельсу відхилив скаргу російського пропагандистського телеканалу Russia Today на рішення суду першої інстанції про накладання штрафу в розмірі 200 тисяч фунтів стерлінгів. У 2018 році британський медіарегулятор Ofcom оштрафував телеканал Russia Today на 200 тисяч фунтів за показ 7 програм у період з 17 березня по 26 квітня 2018 року, які порушили вимогу щодо належної неупередженості показу новин. Йдеться про програми, в яких висвітлювалися новини щодо отруєння Скрипалів, Солсберзі та війни у Сирії. Відповідь пропагандисти Кремля оскаржили, і це рішення у Високому суді Лондона, який минулого року не задовольнив скаргу телеканалу. Russia Today вирішила подати апеляцію на рішення суду, і сьогодні апеляційний суд Англії та Уельсу підтвердив рішення першої інстанції. На думку суддів, протилежні погляди у вище вказаних програмах мали більш саркастичний або висміюваний характер. Ось такі от новини. Наразі буду і надалі оновлювати стрічку або ділитися найактуальнішим, а на нас вже очікує гостя, її постійна рубрика. Добрий раночок, це «Національний ранок» на Апострофі. І ви знаєте, наші такі ефіри, вони такі інформативні, тому що до нас тільки що була психологиня, ми говорили про егостани наші, а тепер у нашій студії Бімама, і ми поговоримо про родину, про родинний бюджет. Ого, на екран. Олена Грицай в нашій студії, мама, блогерка, мама двох дітей, доброго ранку. Жінка, ага. Господарочка. Так, жінка, яка любить витрачати гроші, яка любить їх заробляти, яка їх рахує, а потім щось там не дорахувалось, і в кінці місяця порахувала, скільки витратила на каву, і така... І все пішло на каву. Боже, слава тобі, Господи, що я не рахую, скільки трачу на каву, але коли ти платиш карткою в телефоні, так, він тобі потім показує, воно якось само розносить їжа, знаєш, харчі. І я так відкриваю, а воно показало мені, скільки я наїв. Я думаю, а на що ж я їв? Те саме відкриваю. На що я їв? Відкриваю квитанція, там кава, кава, кава або якась їжа. Чому так відбувається? Чому ми всі гроші витрачаємо на їжу? Ну ми любимо всі попоїсти, по комусь не видно, по комусь видніше, але це така справа. Катя, їй знаєш скільки? Мовчи. Не псуй мені настрій зранку. А ми не псуємо. Ці оці відьми красиві, це страшно. Це ж не Конотопська. Не Конотопська, не Конотопська. А звідки ти, Замуся? З Кропивницького. Як ви ще нагадала? Про бюджет. Актриса просто, актриса. Про бюджет. Як ділити правильно бюджет з твоїм партнером? Я вважаю... Давай взагалі подумаємо, чому це проблема. Я ж, знаєте, я не психолог, я не фінансист. Та ми всі не психологи, але, так, ми всі не читалися, як то кажуть. Я люблю дуже історії, життєві історії. Давай. Я ними наповнена і я регулярно в них втрапляю.
З приводу поділу бюджету, те, що я можу сказати з свого досвіду, всі стосунки між партнерами вилазять у всі ці такі вузлики, якісь гострі кути, вони потім вилазять в формуванні бюджету. Особливо, якщо хтось з партнерів залежний від іншого. Угу. Тому що... Це так це жахливо. Та, буває по-різному. Якщо це нормально для них, то нормально. Як і в інтимних стосунках. Якщо двом норм, то все норм. І можуть бути будь-які ці стосунки. Але я сприймаю, от сім'я, ну, давайте так говорити тривіально, це проект двох людей, які мають якесь спільне бачення майбутнього, угу, спільні цілі, знають, куди вони рухаються. Між ними є довіра, взаємоповага, любов і так далі. Але я вважаю найголовнішим – це вміння говорити словами через рот. Угу. Оцього люди дуже часто не вміють. І починаються очікування, які обмануті, невисказані бажання, претензії. І потім це все вилазить. І часто навіть до розлучення і доходить саме на матеріальному підґрунті. Тобто, по суті, це перша причина – не говоримо. Не говори, це у всьому перша причина. Рот зашили, знаєш, ага. Чомусь просто стереотипно про гроші голосно не треба говорити. Але чому? Типа, як... Катя, гроші любить тишу, ти на чому я мама? Не рахуй гроші в досі і не говори про гроші. Дивіться, я вам запитую, от реально, ти вважаєш, це проблема в родинах гроші? Проблема, коли їх зовсім немає. Але ні, проблема, коли є очікування інші, а по факту, на виході, картина не така, яка була в голові. Ну, на етапі стосунків, навіть коли тільки знайомитесь з людиною, тоді не варто вити, слухай, а скільки тебе грошей? А яка тебе зарплата? О, ні, мені мало. Чао, бамбіна. Ні. Зароблять разом. Чекай, це теж твої очікування. Зароблю разом. Разом, а може бути і не так, і не так. Тому що ти думаєш, от я за нього, ну, ти не думаєш, добре, дівчина думає, от я зараз з цим чоловіком, він зараз працює на цій роботі, там заробляє, наприклад, ну, в нього там 15 тисяч. А я схожу на ніхті. А зараз він одружиться, і зараз, опа, і 3 тисячі баксів мені принесе. Ну, не принесе, ну, він не намалює. Це неможливо просто. Ці очікування, вони безпідставні. То на кого вона одружувалась? На грошах? Буває і таке, буває по-різному. Якщо обом норм, то норм. Повертаємося до вихідної точки. А вони говорили про те, чи норм їм? Ну, люди самі часто не знають, що для них норм, поки вони не впруться в цей норм своїм лобом. Ну, от мене, я зараз розкажу історію, поки я її не забула. Зупиняй, я Лена, дуже не хотіла розказати її. У мене подруга днями сходила на таке цікаве побачення, якраз під цю погоду, як казав наш режисер. Вони сиділи з хлопцем, так їй подобався. Вони прийшли разом, і він одразу замовив, нам окремі рахунки. Ну, в принципі, це нормально. Почекай. Ти ще молода, ти Катя, ти на побачення ходила колись? Скільки разів? Тобі це не триває по-різному. І це, в принципі, теоретично, ну, це норм. Ви прийшли з людиною, яка тобі ще чужа. І ти за себе, він за себе. Окей. В кінці цього всього спілкування, десь минуло годинки дві, вони приємно, дуже мило спілкувалися. Цікава людина, багато мандрує, розказував їй. Приносить рахунок, і офіціантка забула його розділити. О, Боже. І він такий, ох, зараз, зачекай. Дістає телефон, калькулятор, починає рахувати. О, нормально, з тебе там 220 гривень. Ну як можна після цього це спілкуватися з людиною? Почекай, нормально. Да. Ну, кажу, ну окей, ну так домовлялись, спочатку ж було, зрозуміло, що буде окрема рахунок. На березі домовились про все. Думав, оце на березі домовлятись, це наше все взагалі. Коротше, вона подала йому ці 220 гривень, вони виходять на вулицю, він її провів до маршрутки, сам собі замовляючи таксі. Вже було досить пізно, десь 11 година. Ну добре, посадив на маршрутку, окей, вона приїжджає додому. І смс-ка, вона вже бачить, ну зараз подякує за гарний вечір, ну всяке буває. Він дякує за гарний вечір, каже, ой, слухай, вибач, я перевірив рахунок, ти ще ж каву замовляла, 35 гривень з тебе і картки номер своєї. А що ви хотіли? Сучасні відносини, інстаграм, тікток, вони пропагують отакі нелюдські відносини. От буває так, як казав наш теж режисер, па-бам. Якщо вона шукала хлопця, який гарно заробляє, то хай отримує. А якби вона шукала особистість, то там би по душах ми поговорили, а не про гроші шукали ми. Все так, ти розумієш. В моєму житті от була сумна ситуація теж. Але це теж питання до Давай того, як я. Давай поплачемо, кажи. Ну так, тут вже не поплачемо, це вже Давай. Зараз можна сказати, о, Лєна, що ж це тебе так занесло? Занесло Оленку нашу. Так, так туди. Трошечки не в той бік. Але ти вчасно оговталась. Ну, як тобі сказати, я потрапила у лікарню, колись була така ситуація, дуже важка ситуація зі здоров'ям, а я зустрічалась з хлопцем досить довго. Він все, тож дивненький такий в плані матеріальному, все він шукав себе, був в творчому пошуку, він не знав, от-от зараз збереться, де як видасть щось таке творче. А воно все не видавалося, я все чекала, працювала по 14-16 годин. В принципі, якось вона все тягнулась. А тут я потрапляю в лікарню. І якраз в таку ситуацію, коли треба багато
багато грошей на лікування. Його пустили до мене в палату, а мені капають якісь ліки. Він каже: ой, якусь хіму за тобі капають таку. Ти на мене не дихай, бо я якийсь сонний стаю від того, що ти на мене це видихаєш. А я кажу: слухай, ну у мене ситуація така, мені треба от велику суму грошей на лікування. А ти татові дзвонила? Я кажу: ну ні, ну так позвони йому. Ну він же завжди тобі допомагає. Думаю, оце ми і приїхали. А ви в яких відносинах приїхали? Ну, ми довго зустрічалися, як тось воно малось бути вже таким серйозним, але були якісь, знаєш, сумніви. Але тобто ти ж зрозуміла, для тебе така була точкою, така крапелька? Якби я була розумна тоді, от в ті 19-18, то я зрозуміла б ще на років два до того, що мені не треба цього всього. Це досвід, що ж ти хочеш, досвід? Мені, наприклад, 19, і я думаю, що значущість грошам немає. Ну, тобто, яка різниця, хто оплатить, наприклад, якщо я першою побачила, чи я оплачу, або чоловік. Якщо ти знайдеш такого чоловіка, який так само думає, то прекрасно. Окей. Треба знайти людину, якої погляди схожі справді на твої. Mm-hmm. Тому що абсолютно буває по-різному. От ми з тобою за кадром тут почали одразу ж ділитися історіями, як завжди. Я чула, поки читала новини актуальні. Я тобі зараз розкажу. У мене така історія, ну, так як у Олени купа історій, а в мене історії ще більше. Бо я мені всі їх розказують. Я так думаю, мені написано, Дімі, розкажіть історію свого життя. І всі розказують, починає історія. Дівчина, чоловік у неї забирає завжди всі гроші. Mm-hmm. Вона народила дітей, і в неї своїх особистих грошей немає. Тобто і вона якось почала просити у подруг своїх, щоб відкладати гроші. І вони наче віддавала подругам гроші, щоб вони були у них, а потім, коли їй треба, вони дадуть їй. Ну це вже не про довіру, не про любов. Здорові стосунки. Ну тут любов, ти знаєш, любов буває, начебто вона і є. Але ж чоловік там, ти народила одну дитину, народила другу дитину, ти сидиш у тому декреті, ти втрачаєш свої професійні навики, тобі вже важче наважитися йти на роботу. Ти думаєш, ти вже стільки тобі і не заплатять, а тут ще ці діти. І хатня ця робота, це така робота. Це реальна робота. І про неї треба говорити. Я приходжу додому, яка там Іра, там вона дружина. Я кажу, розкажи мені, що ти робила. А вона каже, що це реально, нема що розказати. Коли я сам теж залишаюсь вдома з дітьми, я розумію, що так, ти ходиш просто, я не знаю, як хто це, наче швабра з одними. Ходиш, просто перекладаєш, з місця в місце складаєш. Просто, але про це чомусь не прийнято розказувати, наче це не робота, а це реальна каторга. Вартує прибирання 800 тисяч гривень, так. Прибиральниця раз на тиждень, щоб вона прийшла. Викликаємо клінінг. Ага. Скажи, будь ласка, коли все ж таки говорити про бюджет? От ви живете вже деякий час, коли почати? Зразу не треба. Давай. Перед першим побаченням. Він гроші всі? Коли тоді? Ну скажи правду. Ні. Ти забираєш? Ні, не забираю. У нас взагалі цікава ситуація. Я вважаю, що треба говорити про бюджет, коли ви починаєте з'їжджатися разом, поєднувати своє життя, навіть якщо ви ще не одружені, все одно це ж спільний побут. Є дуже багато позицій, які треба вирішувати спільно. Житло оплачувати, потім харчування, оці всі одяги і так далі, все, що сезонне, подарунки друзям і рідним, відпустки. Тобто ці позиції краще, як ми будемо ділити наш бюджет. А скільки нам треба? Просто ці треба гроші порахувати і дивитися, чи з них вивалюєшся. У нас з чоловіком бюджет називається все докупи. А там далі розбираємося. Хоча в мене свої картки, там 3 чи 4 для там різних робіт, в нього свої картки. Але приблизно плюс-мінус, я знаю, скільки в нього грошей, він знає, скільки в мене грошей. Є якісь спільні, які ми закидаємо там. Добре, якщо він актор, в тебе чоловік, так. Давай скажемо. Якщо він придбав собі якісь хороші туфлі, ти будеш його казати? Ах, ти туфлі купив собі? Дивись, є такий нюанс. Якщо це дуже дорога покупка, її треба оговорювати. Якщо це туфлі там за 1000 гривень, ну ми в принципі і таке оговорюємо. Каже, слухай, я вже так хочу ці туфлі. Каже, слухай, ну в тебе три пари, і є ще босоніжки, і є ще двоє кросівок. Тобі сильно треба. Ай, ні, це імпульсивно було, щось так захотілось. Або скажу, ні, я дуже хочу. Ну, в нас так, що іди і купи. Хочеш, якщо є ці гроші, іди і купи. Але якщо тобі зараз треба оплатити навчання дітей, купити продукти на тиждень, чи ще щось, то ти собі думаєш, ну, вже може я вже походжу і в інших туфлях своїх. Ну. А от Надя Дерофєєва, співачка, розповідала, що коли вони почали жити разом, то, виходить, він зразу сказав їй чоловік, що твої гроші – це твої гроші, а мої гроші – це наші гроші. Це хороша це думка. Класна це класна штука. Всі дівчата хочуть так. Насправді, в мене завжди є свої гроші. В мене є на я собі щось відкладаю. Він туди абсолютно. Він знає, що я нічого такого страшного з тими грошима робити не буду. І це ідеальний, здавалося б. Але це для нас з тобою, а для когось ні. Для когось треба окремий і окремий. Мені ви це мені важко скажіть, уявити. А є інакша модель, ніж те, що сказала Катя? Є. Є яка? Є. Ну, яка ідеальна модель? Мені відома тільки бюджету. Така модель, як Катя сказала.
Мені теж. Всі хочуть так. Я інакше не знаю. Я в ній живу давно. Ну мені було дуже важливо заробляти завжди свої гроші. Це важливо. Мені здається, будь-кого. Я кажу, Ір, сховай гроші. Там, якщо це твої, сховай. Кажу, хай будуть твої. Це якось так класно. Мені здається, що це дуже так гордишся, що там є свої гроші. Мені здається, що навіть просити, наприклад, треба купити там колготи, і тобі треба попросити колготи, це якось принизливо. Тому я кажу, Ір, відхай, ну мені, ну на тобі гроші, хай будуть. Ні, вони якось так лежать, але хай будуть тебе свої на колготи, щоб ти не просила. А скажеш, так купив же ті колготи. Це наче принижує жінку чи чоловіка, чи це мені так здається? Це теж сприйняття. Ну от в мене є знайома, яка от вона з двома дітьми вдома, чоловік її страшенно контролює, він забезпечений дядько, він їздить на Ауді, і в них нормальна велика квартира практично в центрі. За кожну копійку вона йому, не їхати не робить. Звітує? Так, все абсолютно. І от вона, в неї захворів малий, а він і вийде. То в них захворів малий. А, ну так. Давай скажемо, в них захворів але малий. Але якось так виявилося, що в неї. Матерізна. Тому що вона там оплатила лікаря, оплатила лікування. Каже, я бачу, що в нас тут є невеличкий сходничок. Що оці, де під там, кредитом не зійшлися? Ага, 3000 гривень, десь, де вони? Вкрала? Вона каже, оце, покажи мені чеки, тому що щось ти забагато сюди записала у цю графу. Це, так, знаєш, наша нова рубрика «Говорить національний ранок». Говорить про те, що не треба говорити. Ні, просто реально такі речі, ну, я розумію, що таке є, але я з таким ніколи не стикався, мені здається, що це просто вигадані історії. Їй норм, і так багато хто живе. Різні є ситуації. Вона займається нігтями? Вона займається дітьми. А, дітьми, якими вранці нігті займається сходили. Няня. А, якими займається тут няня. Тут теж є свої нюанси, але їм норм. Отут, знаєш, хто їх питав? От ти кажеш норм, от я завжди хочу спитати, хто їх питав, що їм норм? Тут теж є така ситуація, справді. Візуально так здається, знаєш, такі дві такі, вона красива, він ще краще, і ходять вдвох і щасливі. А як купнути трошки глибше, там таке робиться. А. Норм, коли немає претензій. Норм, коли все всіх влаштовує. Норм, коли люди не сваряться, не дуються, не мовчать і не зберігають оці пласти своїх образ. Ну, ти знаєш, а ти купила оці пласти? Чи ти одразу так видавала? Ні, з чоловіком видавала? У нас такого не було. Ми, в нас все дуже, в нас не можна сказати, що хтось заробляє весь час більше, а хтось весь час менше. Бувають періоди, коли я набагато більше заробляю. Така різниця, чесно кажучи, от яка різниця, хто більше заробляє? Та, ну, а якщо ж жінка більше заробляє, все одно це якось такі... впливає на чоловіка. Я не можу, я думаю, що його це трошечки зачіпає. Ну, як це? Ну, в мене він є господар, такі близькі знайомі, а вона заробляє, ну, можливо, там тисячами доларів, вона на такій великій посаді, спеціаліст. Леді бос. Так, так, справді. А чоловік у десятки разів менше, але він прекрасний батько, він з дитиною, він ним займається, він буде його. До речі, серіал «Сцени з подружнього життя». Вона заробляє багато, тому що він не хотів, він жертвує, щоб її кар'єра не пропала. Він сидить вдома з дитиною, так. І там не все добре. Але в нас є досить дуже класний сюжет про жінок, які заробляють багато грошей. Англійська письменниця та творчиня Всесвіту Гаррі Поттера Джоан Роулінг часто потрапляє у списки мільйонерок. Хоча останні повідомлення у ЗМІ свідчать про те, що гаманець Роулінг худ, вона все одно продовжує заробляти більше за свого чоловіка. Так, лише у 2020 році Форбс оцінив статки Роулінг у 95 мільйонів доларів, а загалом на рахунках мами Ро лежить приблизно 650 мільйонів доларів. Водночас чоловік письменниці Ніл Майк Мюррей працює лікарем-анестезіологом. За даними лондонських сайтів, з пошуку роботи анестезіолог за рік отримує близько 137 тисяч євро. Але навіть такий заробіток не може зрівнятися з десятками мільйонів на рік. Колись на питання журналістів, чи не хвилюють чоловіка статки письменниці, Роулінг відповіла, що він просто її кохає, а гроші один одного вони не рахують. Виконавиця головної ролі у кінокартині «Красуня» Джулія Робертс у свій час була однією з найдорожчих голівудських актрис. Одна лише роль у фільмі «Красуня» в прокаті зібрала 2 мільярди доларів. А от її чоловік Деніел Модер заробляє набагато менше, бо працює звичайним кінооператором. Колись Робертс розповіла, що раніше вона прагнула досягти нових вершин, але в один момент зрозуміла, що вже занадто зіпсована цими вершинами. А тому гроші для неї просто гроші, і їй байдуже, скільки їх на рахунку. Голівудська акторка Кіра Найтлі, попри мільйонні гонорари, своїми статками ніколи не хвалилась. До того ж, уважні журналісти помітили, що на червоний хідник Найтлі завжди приходить у звичайних сукнях з мас-маркету. Та ніколи не одягає прикраси від іменитих брендів. Хоча й могла б, адже роль у «Піратах Карибського моря» принесла Найтлі мільйони доларів. За даними сайту Popcorn News, на рахунках Найтлі лежить 88 мільйонів доларів, а на рахунку її чоловіка, музиканта Джеймса Райтона, лише 88 тисяч доларів.
Американська телеведуча Опра Вінфрі стала першою темношкірою жінкою-мільярдеркою в історії. Статки Опри оцінюються у 3,2 мільярда доларів. Чоловік Опра Стедман Грехам – успішний бізнесмен. За різними оцінками, його компанія коштує 10 мільйонів доларів. Але ця сума все одно не може зрівнятися з мільярдами Опри. Пара разом займається благодійністю і схоже, що фінансова нерівність їх не турбує. Ніколь Кідман можуть позазрити всі жінки планети. Її статки оцінюються у 130 мільйонів доларів. Але, схоже, і чоловіку, співаку Кіту Урбану начхати на те, скільки заробляє його дружина. За один концерт Кіт отримує по 500 тисяч доларів. Але сума його заробітків все одно вдвічі менша від дружининих. Втім, це не заважає йому дарувати своїй Ніколь коштовні подарунки. Наприклад, на весілля він подарував своїй коханій перше видання роману Амелі Бронте «Буремний перевал». Вартість екземпляру – 200 тисяч доларів. А до 50-річчя дружини Урбан розщедрився та придбав будинок, в якому колись мешкав Марк Шагал та Майкл Джексон за 39 мільйонів доларів. Отже, фінансова нерівність між жінкою і чоловіком. Коли жінка заробляє більше грошей, це, чоловік чомусь сумує. От я кажу, чому? Є таке реальне соціальне кліше, що чоловік має заробляти більше. І коли жінка заробляє більше, чоловік наче виправдовується. Ой, ти я ж не такий, я ж хороший, я ж гарно запрацюю, так вийшло, в нас так сталося. Чому так? Це не в'язано, мабуть, з дитинства. А от ситуація, про яку я говорила, що от мої знайомі, коли жінка заробляє багато, а чоловік менше, воно може так тривати все життя. І це може всіх влаштовувати, і всі можуть бути щасливі, навіть якщо його десь там щось шкребе. Трошечки шкребе. Але ж може бути інакша ситуація. Можливо, це її шкребе. І жінка колись скаже: слухай, коханий, дивись, я заробляю там 5 тисяч доларів, я можу заплатити 20 тисяч гривень на місяць няні. Іди заробляй ти. Ти можеш заробити, як я? І почнеться вже якийсь конфлікт. А що зробити, як я? Просто заробляю. Або заробляю. Ми ж говоримо про реалізацію твою в житті. Може бути так, а може бути так. А може він себе реалізовує як батько, і йому норм. Якщо її влаштовує така ситуація і немає в неї цих гачочків, вони можуть так прожити все життя. Тут немає правильної відповіді ні в чому, я тобі скажу. І ми з чоловіком, як ми формували бюджет, коли ми ще були студентами, ми вчилися в театральному університеті, а вночі ми працювали офіціантами. І оце зранку приходиш, тобі на 8-му годину на пари, а ти о 6-й прийшов, і ми отак з цих, ми ж навіть не переодягаючись, приходиш у тому фартусі, в кармани, оп, дістаєш і так на стіл. Порахували по кубкам, оце сюди, це сюди, а це нам тобі на кармані, мені на кармані, і пішли. Тобто воно все до гурту, так у нас вона і є. Для когось це може бути неприйнятним. Тобто... А щодо кредитів і боргів, наприклад, коли є якась машина або квартира, це спільний бюджет, це спільні гроші мають віддаватися за цей кредит, чи на того, хто оформлений? Ну, звичайно, якщо на когось він оформлений, то він перший відповідає за ці гроші. Навіть якщо вони спільно поповнюють, як ми це робили з чоловіком, ми купували автівку. Ми її купували кредит на 7 років, виплатили її за 3 роки, але ж ми обоє туди в цей гаманець докидали. Але бувають інші ситуації. Наприклад, чоловік хоче БМВ. От він хоче. Він бере величезний кредит під заставу квартири своєї власної. Має право? Начебто має, але в цій квартирі живе родина. А потім чи захворів, чи втратив роботу. І він не може виплачувати. Приходять колектори, забирають квартиру у його родини. Якби вони сіли і порахували з жінкою, з калькулятором, що дорогесенький, давай ми підрахуємо ризики, ми можемо тягнути цю кредитну справу. Не можемо? Не беремось. Коли зможемо, візьмемо. У нас зараз так з іпотекою. Ми дуже хочемо купити свою квартиру. Але ми сіли з калькулятором, і дуже хочеться, щоб воно все зійшлося, а воно таки не сходиться. І ми розуміємо, що ми нашу родину вганяємо в дуже скрутний час, впродовж довгого часу. На 30 років? Так. Чи скільки там? І ми так, ми можемо ж виплатити її раніше? Можемо, але якщо ні. Тобто ми обертаємось до питання фінансова, ризики. Є вона чи ні. І які є ризики для родини? Знову ж таки, ми розглядаємо родину як спільний проєкт. Ой, а там діти в школу, а школа має бути хороша. А давай інститути, а ще щось. А як зробити ось цю правильну фінансову грамотність для двох партнерів? Це має бути зацікавлення двох в тому всьому. Це от у мене є знайомі, це близькі досить знайомі, які він з самого початку говорив: ти ні в чому не будеш мати ніяких там якихось незакритих потреб. Я все, я зможу. Я. І зараз минуло вже 15 років, і це я ніяк не зрушилось з місця абсолютно. Тобто, але якщо б вона амбіції більше, ніж реальність. Якби вона придивлялася до його вчинків, треба дивитися на вчинки. Але от ми кажемо, вона придивлялась, вона. Чоловік теж має придивлятися. Звичайно. Коли він подобається дівчина, а він бачить, що вона: ой, Боже, Мальдіви, давай, мені так подобається Мальдів. А він розуміє, не може він, не витягнув. Візьме він кредит, відвезе її на Мальдіви, але на тому все закінчиться. Це значить, ти говориш про чужих людей в родині. От чесно, я слухаю тебе, це дві чужі людини. Що значить, він на Мальдіві, а вона хоче на
Мальдіви. Вони ж реально бачать ситуацію і кажуть, ну вони мають спільно хотіти на Мальдіви або спільно хотіти в Одесу затоку. Ні, не можна хотіти спільно. Якщо вже так погоджуватися на таку модель стосунків, то ти маєш відправити її на Мальдіви, а сам поїхати в Туреччину чи залишитися десь на дачі, наприклад. Тут, якщо у людей немає спільного знаменника, якщо немає взаємодії цієї постійної і спільного бачення майбутнього, як для мене, це неприйнятно будувати стосунки. Тому що справді в цій родині народжуються діти, і вони живуть з двома чужими людьми. Таке теж є. Це для нас неприйнятно. Хтось, бач, але ж все одно це прийде до конфлікту, все одно ці гострі кути повилазять. Люди мовчать, вони не кажуть правду один одному про свої очікування. Угу. Вони чекають від партнера мовчки, що він зрозуміє, що хочеться, і зробить так, як хочеться. А він абсолютно. Ти бачиш, тямки. Ми виходимо на тему, що психолог просто незамінний в родинах. Незамінний, справді. І спілкуватися треба завжди. Так. Писати, до речі, можна, якщо вам важко спілкуватися, пишіть листи. Повідомлення, Діма, в Телеграмі. Ні, не повідомлення, а листи. Пишіть свої листи, що ви хочете, пропишіть бажання, очікування, що ви думали, що буде, як є. Пропишіть гарні сторони і негативні сторони, бо без цього не буде ваших відносин. А як, чому б не говорити просто чесно і відкрито? Люди не всі можуть говорити. Я з цим зіткнувся, і я просто прям здивувався. Люди не можуть говорити, важко говорити. Угу. До речі, про фінанси. А ти говориш своїм підписникам про те, як ви розподіляєте бюджет і всяке таке? Є речі, які я не озвучую, які наші особисті, вони нікого не стосуються. Ну завжди, якщо ти виходиш в якусь публічну площину, в тебе є завжди своя межа. Тобто ти знаєш, що ти розказуєш, що не розкажеш. Є особисті речі, які ти залишаєш для себе, для своєї родини. Але те, що не секретно, я розповідаю. Є інформація, яка може бути небезпечна. Безпечно, якщо ти комусь розповідаєш її. Це теж таке паролі, да? Паролі. Або ж там домівку купили, машину, якщо люди на це було помітно, якби ми це зробили, то люди б це бачили. Ну, ми не викликаємо стійкої ненависті. Ми ще раз, ми весь кажемо правду, що реально в інстаграмі, в блогах не говорять правду, говорять якісь речі доступні для всіх, а особисті речі давно там закриті за сімома замками. А ще складають картинку такої, якої немає, що навіть мільйони. Боже, ви блогери, ви заробляєте багато гроші. У вас же канал. Ви ж знаєте, скільки мені приніс канал у тому минулому місці? Ой, я не хотіла запитати. Я говорю, ні, ну ви ж вже запитали, то давайте я вам скажу, $200 мені приніс канал. Я постила ці ролики 4-5 разів на тиждень. Ой, а що ж так мало? Так ви спробуйте, і вас буде більше. Ви можете сісти і спробувати. Рахувати чужі гроші – це теж буває така штука. Ти, до речі, ще Інстаграм створює таку картинку, ну, Інстаграм як соціальна мережа будь-яка, створює картинку гіперуспіху. Гіпербюджетів. Це такий бюджет. А просто всі людоньки, є таке поняття як ракурс, якому ти знімаєш щось, і це виглядає вау, лакшері. Тим, ти просто вже відходиш в Інстаграму, мені здається. Зараз найбільше викладають природність. Натурель. Натурельство, ну, до речі, стосується... Я нагадую про візажистів і стилістів. Натурель створити ще важче, ніж щось штучне. Це ж стосується від свого блогу. От ти, наприклад, природня в кадрі, справжня, ти розповідаєш все, як є. Є якісь ні, які ти не хочеш обговорювати. Ну, а в Інстаграмі те саме. Люди просто викладають в сторісах. Я звичайно... Це Каті так здається, бо Катя вірить. Наївна, добра Кать. Дівчинка. Діма. Ну, я тобі, ну, я дивлюсь, це тебе своя думка, в мене своя, в Оленець ще своє. Ми, ну, це добре. Ми з нею поділилися, друзі, і обговорили. Друзі, яка ваша думка? Напишіть під нашу трансляцію в Ютубі, обов'язково напишіть, як ви розподіляєте бюджет і які ваші головні три ні або три так, про що треба і не треба говорити. І ваші лайфхаки в цьому. Що ви придумали в своїй родині такого, що не знають інші? Як домовлятися? А ми туди в коментарі сходимо і подискутуємо. Оленко, дякую, що сьогодні прийшла в нашу студію. Ми вже очікуємо тебе наступного тижня. Приходь, у нас така класна розмова виходить, яка ж дуже життєва. Знаєш, як наче ми десь за столом під виноградом. Це дуже круто. Дякую, Елен. Дім, дякую. А ти пам'ятаєш, хто такий Олексій Гончарук? Звичайно. А ну розкажи, хто прем'єр-міністр України. І що в нього була така цікава подія? Що сталося нещодавно? Не знаю, треба дивитися в сюжеті. Я розкажу. Давай. Це колишній прем'єр-міністр України, який більшості українцям запам'ятався тим, що катався по круглому кабінету уряду на самокаті. А також він втрапив у скандал так званими плівками Гончарука. І в одній соціальній мережі був такий аудіозапис, де сказали, що він повний профан в економіці. І що президент так само не розуміється на економіці, його головне презентація – показати себе. Детальніше про Гончарука ми зараз згадуємо у «Безмежі в мережі», тому увага на екран.
Від прем'єра до викладача в одному з найрейтинговіших університетів світу. Саме такий шлях пройшов екс-прем'єр-міністр України Олексій Гончарук, якого відправили у відставку в березні 2020 року. Після відставки Гончарук довго не зволікав та відразу поїхав підкорювати Штати, і, схоже, у нього непогано виходить. Він став учасником спеціальної програми для лідерів держав. Своїм студентам українець розповідає про власний досвід управління державою. Тож цією новиною він радісно поділився на своїй фейсбук-сторінці. Викладати для студентів Стенфорду – окреме задоволення. Працюючи одночасно з розумними людьми з США, Філіппін, Австралії, Індії, Китаю, Канади, Бразилії, країн Європи, хочеш не хочеш, а починаєш мислити глобально. Думаю, це те, що робить Стенфорд топ-університетом світу. У дописі Гончарук також розповів, що у його студентів уявлення та розуміння України доволі поверхове, тож він планує це виправити. А от українці успіхи Гончарука в мережі здебільшого не раділи, а саркастично кепкували та шпиняли за те, що втік з України. То що ви їх там вчите? Популізму? Чи як виїхати на дегенератах у владу? Чи як розвалить те, що на крові героїв будувалося? Тьфу, мерзота! Ви перед ними теж на гіроскутері катаєтесь? Ну, от і добре, що є чим корисним зайнятись. Всі чесні, що прийшли замасковані в український парламент, потім зрадили Україну, як завжди, і повтікали з капіталом за океан або в Європу. Як люди вміють заздрити і нести всяку ахінею? Олексій дуже розумна і освічена людина. Судячи з коментарів, кожен може викладати в Стенфорді. Непоганий ліфт. Ненці допомогли, тепер і по багатих селах можна. Транспорт той же, чи оновили? Фу, бридко навіть читати. Нагадаємо, що ще в часи свого прем'єрства журналісти виявили у Гончарука ступінь доктора філософії в галузі права та статус доцента кафедри фінансового та банківського права в Науковому інституті права імені князя Володимира Великого при Малій академії управління персоналом, яку, до речі, закінчував і його попередник Володимир Гройсман. Але на сайті уряду інформація про науковий ступінь Гончарука була відсутня. На запитання журналістів, чи справді є доцентом, тоді Гончарук розповів, що його ступінь доктора філософії не пов'язана з науковими досягненнями. До того ж, отримав доктора Гончарук від закладу, у якого не було державної ліцензії. Але схоже, що знань та досвіду Гончарука вистачило для того, аби викладати в одному з найпрестижніших закладів. Так би мовити, американська мрія посміхається завзятим та наполегливим. Добрий раночок, це Національний ранок на Апострофі, і вже настав час свіжих, найсвіжіших, найактуальніших новин з сайту Апостроф. Ось так, сайтом Апостроф, я полетіла в Німеччину і дізналася, що повноваження Ангели Меркель на посаді федерального канцлера Німеччини офіційно завершені. Президент ФРН Франк-Вальтер Штайнмайер подякував їй на уряду та уряду за роботу і вручив їй документи про закінчення повноважень. Це канцлерство, яке можна віднести до найзначніших в історії цієї республіки, сказав Штайнмайер у вівторок у Бундестазі, передаючи документи. У вівторок відбулося перше організаційне засідання нового німецького парламенту. Тепер Меркель та інші члени уряду ФРН виконуватимуть свої функції як виконавчі обов'язків доти, поки в Німеччині не буде сформовано новий уряд. Парламентські вибори у ФРН відбулися 26 вересня. Перемога Соціал-демократична партія Німеччини на чолі з Олафом Шольцем, партійний союз Меркель опинився на другому місці. Переговори щодо формування уряду тепер ведуть соціал-демократи «Зелені» та Вільна демократична партія Німеччини. За даними Bloomberg, статки американського підприємства Ілона Маска збільшилися на 36,2 мільярда доларів після того, як акції Тесла подорожчали, а загальна ринкова капіталізація компанії досягла рекорду і перевищила трильйон доларів. На 26 жовтня Bloomberg оцінює статки Маска в 289 мільярдів доларів. Підприємець різко розбагатів і отримує лідеруючу позицію в рейтингу найзаможніших людей світу. Зростання вартості акцій Тесла відбулося після публікації квартальної звітності, в якій втретє поспіль було вказано рекордний прибуток за 3 місяці. Це 1,6 мільярда доларів, зростання на 389%. Крім того, на прибуток вплинуло замовлення Hertz, найстарішої компанії з оренди машин у світі, на 100
тисяч електрокарів. Він став рекордним для корпорації Маска, а також найбільшим на світовому ринку електромобілів за весь час. За його допомогою Тесла заробила 4,2 мільярда доларів. І на думку аналітика Морган Стенлей Адама Джонаса, Ілон Маск може стати першим у світі трильйонером завдяки SpaceX, що йому належить. І аналітик упевнений, що космічна компанія готується стати найдорожчою у світі і не лише у своїй галузі. У жовтні капіталізація SpaceX перевищила 100 мільярдів доларів. Проте аналітик Морган Стенлей оцінює вартість компанії у 200 мільярдів доларів. А також Польща планує більш ніж удвічі збільшити армію. Через імперські амбіції Росії та проблеми із біженцями правляча партія «Право і справедливість» воліє готуватися до війни і зміцнювати свою армію, про це заявив Ярослав Качинський. Віце-прем'єр-міністр Польщі та голова правлячої партії «Право і справедливість» Ярослав Качинський анонсував законопроєкт про захист вітчизни, який, за його словами, буде спрямовано на радикальне посилення Збройних сил країни. Качинський не став розголошувати багатьох деталей ініціативи, яка ще потребує схвалення парламентом і президентом. Але втім, чи не головна його особливість – це збільшення чисельності Збройних сил з нинішніх 110 тисяч солдатів до 250 тисяч професійних військових і 50 тисяч бійців територіальної оборони. При цьому вдаватися до відновлення обов'язкової строкової служби Польща не планує. І такі кардинальні зміни в оборонній доктрині віце-прем'єр аргументував погіршенням ситуації у світі. Як приклад, він навів імперські амбіції Росії та гібридну війну, яка Білорусь веде проти Польщі та інших країн ЄС з використанням біженців. Ось такі от новини наразі, друзі, 20 хвилин до кінця ефіру, а нам ще треба поговорити про подорожі, тож зачекайте. Добрий ранок, це національний ранок на Апострофі, і ми з Катєю реально засиділися. Хочеться кудись гайнути так під вітрилами, може, навколо світу. А хто ж у наших гостях сьогодні? Увага на екран. Він би не був постійно моряком, адже не може кинути якір. Людина, яка завжди знаходить час на подорожі та розвиток свого кругозору. Засновник туристичного агентства, мандрівник, який зробив навколосвітню подорож та завжди живе у моменті, Артемій Сурін. Народився у Харкові та виріс у звичайній родині. Любов до своєї справи прийшла до нього з повістями Жюля Верна. Звичайно, це згодом переросло в його роботу. Артемій вперше побачив море у 20 років та зрозумів, що не зможе прожити спокійно життя, якщо не дізнається, як воно там за обрієм насправді. Через деякий час створив власну спільноту, в яку зараз входять саме ті відчайдушні люди, які так само бажають досліджувати наш світ. Артемій – яскравий приклад того, що бажання буває достатньо, щоб досягти мети. Головне – впевнено йти до фінішу. Отже, навколосвітня подорож. Ми з Катєю вже дуже хочемо. Дочі, наш гість сьогодні – Артемій Сурін. Людина, що облетіла, обійшла планету навколо. Ну, кстати, не облетіла. Ну, обійшла, да, правда. Да, да. Обійшла. Не летіла. Обійшов, об'їхав, обплив. Отходив, отходив. До 20 років ви взагалі не займалися подорожами, правильно? А мені не було можливості. Я родився в простій сім'ї, ми ніколи не мали можливість путешествувати. Мама в дитячому саду працювала воспитателем, отець історик-преподаватель. О таких сім'ях, як моя, говорили інтелігентні, але бідні. Вот. Но с самого детства вот отец принес в 6 лет книги Жюля Верна, я почитал 80 дней вокруг света, и я просто, честно говоря, оторопел. Оказывается, есть совершенно другая жизнь. Оказывается, есть путешественники, есть эти дальние дали, горизонты. Вот тогда мечта зародилась и о кругосветке, и в целом о путешествиях. Но практической реализации не было видно. Это был Советский Союз. Повторюсь, мы жили очень бедно. Куда там, мальчик, ты мечтаешь? Ну, куда ты, Артемий, хочешь? Но, к счастью, затем пришло время, стал на ноги и в какой-то момент решил связать свою жизнь все-таки. Отже, вы герои Жюля Верна за 80 дней. Да. Тоже обійшли навколо Землі, а вы? Я за 280. За 280. Да. Просто у Жюля Верна, Филиас Фок, в его знаменитом романе, он же ехал на Пари, ему важно было пересечь как можно быстрее. И его маршрут был максимально логистически коротким.
У меня была другая цель, и я ехал по канонам Британского королевского географического общества, которые еще 100 лет назад вообще рассказали, что такое кругосветное путешествие. Вот создали эти каноны. А какие это каноны? Сейчас расскажу. Даже сейчас, да, вот очень много кругосветка, это такое крутое название, big name, многие называют, там некоторые развлекательные телешоу, что-то снимают, называют кругосветка и так далее, но это все несерьезно. А эти каноны следующие, которые британцы еще 100 лет назад определили. Первое, это должно путешествие начинаться в одной точке и там же заканчиваться. В нашем случае это был Киев, после того, как ты обошел землю, да. Второе, это должно быть непрерывным путешествием. То есть ты не можешь где-то отрезок проехать, затем вернуться домой, собраться с силами, вернуться туда и постоянно в дорозе дальше. Да, ты должен постоянно нон-стопом идти. А ты должен пересечь все меридианы. Меридианы — это вот эти вертикальные линии на глобусе. Притом ты должен пересечь их таким образом, чтобы в своем маршруте самая южная точка и самая северная точка, между ними расстояние было не менее 10 тысяч километров. Угу. Почему это делается? Потому что все меридианы, мы помним, они сходятся на макушке полюсов, на северном и на южном. И если вы очутитесь на северном полюсе, вы можете просто в точке 90, где они все сходятся, сделать 3 шага вокруг. И таким образом и вы все меридианы, все меридианы пересечете. Поэтому они определили, что нужно, чтобы расстояние было между северной и южной не менее 10 тысяч километров. А четвертый, должен побывать на всех континентах. А это нелегко, потому что есть труднодоступные, такие как Антарктида, например, куда далеко и дорого попадать. Через пролив Дрейка, самое штормовое место на планете, надо пройти. Вы там были? Да, конечно. Вот. Ну и самое интересное, это то, что ты должен сделать, это без авиаперелетов. Вот. И с одной стороны, это кажется, кому-то кажется, это дешевле, например. Да? Думают, ну вот самолеты, наверное, перелеты там, они дороже, чем на автобусе проехать. На самом деле это намного сложнее и намного дороже. Например, вот Тихий океан пересечь с авиа можно за $1000 примерно, если океан перелететь. А мне стоило, это самый дорогой участок был, около 20 тысяч пересечь. Вот, долларов? Вот весь океан. Як ви його пройшли? Це на чому? Полтора місяця шов, да, на нескільких кораблях. Да. Тобто до куди? До Гонолулу чи де ви пересідали? Я стартував із Сантьяго, це Чилі, столиця Чилі, навіть там чуть вище Вальпараїса. І шов через весь океан до Нової Зеландії, до Австралії. Вот, через острова Пасхи, самый удаленный остров. А вы на Пасхи вы же не могли выйти на остров? Вы бачили, просто ці ідоли? Нет, выходили. А выходили? А ці ідоли, вони реально такі великі? Маї? Так. Да, они огромные. Щодо Антарктиди, то ви в одному інтерв'ю казали, що дуже хотіли туди поїхати як турист. Да. А скажіть, як це сталося? Ну, я вот поехал как раз в кругосветке. Это был один из самых тоже непростых этапов, потому как, ну, к сожалению, туда дорого стоит попасть, и нет никаких вариантов. Вот. А, кроме того, тебе нужно пройти пролив Дрейка. Это самое штормовое место на планете. В среднем корабль преодолевает этот пролив за 50 часов. То есть это двое суток. И вы прошли его двичи, выходит, да, правильно? Да, туда и назад. Так. Вот. И потому что сейчас открыл карту вашей подорожи, и дивлюсь, что вы 2 раза прошли в портоці Дрейка. До вогняної землі і назад, до Антарктиди. Да, чому у вас було таке безстраще в душі? Нічого не боїтеся. Так, а чого боятися-то? На самом деле, це жага подорожі, чи чого? Да, конечно. Мир он безопасен. Он действительно, вот то, что я понял в кругосветке. Ну, сейчас закончим с Антарктидой. Так вот, в проливе Дрейка волны, когда мы шли, достигали 12 метров. 12 метров — это как хрущевка высотой. Да, вот такая волна. Ну и корабль, соответственно, конечно, тоже подготовленный, но качка невероятная, вот просто невероятная. А там ты спишь, например, это такие как нары двухъярусные, и вот такие вот держаки. Вот то есть, а когда на море качка, как вы почувствовали? И бушует ураган. Ну там точно 12 метров. Ну, вы знаете, я часто вот парусным спортом и яхтами увлекаюсь тоже, часто связан с качкой, с морем, но такая качка, как в проливе Дрейка, я не сталкивался нигде. То есть там, и я тоже принимал эти таблетки, которые ты выпиваешь от качки, и ты как сомнамбула. Ты практически все время спишь. Вот ничего, но хотя бы это тебя не так страшно, не тошнит. Да. Возвращаясь к вопросу по поводу, не страшно ли, для меня тоже, когда я ехал в кругосветку, у меня перед мной стояло несколько вопросов. Я хотел понять, а вообще вот действительно это опасно или нет, проехать кругосветку в 21 веке, в 2018-2019 году.
Второе, мне хотелось понять, а вообще наша Земля, вот она какая она? Она большая или маленькая? Еще действительно она круглая. Да, но она круглая 100%. Вот. Она большая или маленькая? Ну, вот с точки зрения Вселенной мы понимаем, что это вообще какая-то там пылинка. Так. С точки зрения нашей мы понимаем, что ну, Земля планета целая. Так. Вот мне хотелось разобраться с этим. И первый ответ на вопрос, опасна она или нет? Нет. У меня, конечно, был этот эпизод в Иране, к сожалению, когда меня бросили в тюрьму там. До речі, і говорили, що смертна кара, так? Да, майже. Да, да. Як ви від цього? Ну, там два варіанти були. А причина яка була? Обвинили в шпіонажі. Причина в тому, що я знімав документальний, знімав вообще матеріал об этом путешествии. От ежедневно по 6-8 часов съемок делал сам. Был оператором и ведущим, и режиссером. И этот сериал уже вышел, кстати. Он вышел на не буду говорить где, но, в общем, на самой крупной VOD-платформе. И вошел в топ, там прекрасные рейтинги и отзывы собирает. Но я снимал везде, вот везде, и каждый день. И кроме того, так как это кругосветка, это была вот мечтой с детства, и как бы вопрос мечты, он красной нитью проходил через сериал, и я каждому человеку, с кем я встречался, вот, в автобус ты сел, кто-то рядом сидит. Пирожок ты купил на улице, там, полицейский тебя остановил, в отель заселился, с кем-то пересекся, там, неважно. Я каждому человеку, вот, с кем встречался, задавал один и тот же вопрос. Okay. Вопрос следующий. Какая твоя самая большая мечта? И, казалось бы, такой простой вопросик, ну, вот как бы мечта. Но на самом деле люди делились сокровенным. И что вы доказали? И когда я начал собирать эти ответы, где-то на третьем континенте, в Южной Америке, я понимаю, черт возьми, что такое? Ответы повторяются, ответы одинаковые. Как такое может быть? Ведь я только что спрашивал у бедуинов в Сахаре, которые живут совершенно в другой реальности. Сейчас я там во Флориде взял интервью из человека, который только что купил пентхаус за 38 миллионов, самый дорогой в Майами. Потом спустился вниз, там бомжи, я с ними поговорил. Потом поехал там в индейцы Сальвадора. А ответы одинаковые у столь разных людей, в столь разных странах. У них разный цвет кожи, у них разрез глаз. Они говорят на разных языках. Это будет счастливым? Они верят в разных богов даже. Просто. Представляете? И это очень многое дало. Так а что же ведь не дало? Пять основных вот мечтаний, переживаний, которые объединяют на самом деле всех людей на планете. Первое – это быть здоровым. Так. Второе – это любовь. Это найти свою пару. И быть в гармонии со своей парой. Неважно, там мужчина, женщина, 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 мужчина, мужчина. Всякие люди были. Третье – это семья в широком понимании. Это и родственники твои, и близкие, друзья. Вот с ними, чтобы отношения гармоничны, чтобы у них все было хорошо. Четвертое – это самореализация, которая включала в себе заниматься той деятельностью, той работой, которая тебе нравится. Это мечта у многих людей. А чтобы эта работа, ты чувствовал за нее благодарность, чтобы она была нужна. И благодарность и в финансовом выражении, и в выражении, конечно, признательности, чувства нужности. И пятая мечта – это познавать мир, путешествовать. Класс. И вот представляете, когда ты со всеми расами пообщался, на всех континентах абсолютно с людьми, и до этого ты считал, что мы очень-очень различаемся. Но нам все рассказывают сплошь и рядом, какие вот, ну как может нас объединять с исламским фундаменталистом. Радикалам. Что нас может объединять с индейцем из племени Куна, которые живут в архипелаге между Панамой и Колумбией? Солнце, например. Захід сонця. Вот, да, но мы сильно разные. Вот нам кажется, что... А на самом деле, я понял, что нет. Мы все на самом деле об одном и том же. У нас у всех одни и те же волнения и переживания. Потребы, и самое главное, что вот я для себя вынес, что вот у меня тоже бывают какие-то часто, ну не часто, но бывают проблемы в жизни. Стрессы, проблемы, переживания. Я в такие моменты вспоминаю. Ну, в школе не бываю, всегда. Конечно, да. И я тоже рекомендую и всем, кто вот эту информацию услышит, просто напоминать себе, что, слушай, ну, есть реально пять важных вещей. Вот уделяем время и внимание, и жизнь у тебя будет гораздо счастливее. Мне после этого стало легче жить. Артемий, добре, от ви з Києва. Куди ви поїхали? На захід чи на схід? На запад, звісно. На захід. Тобто я бачу, ви поїхали через Італію, десь спустилися. Я поїхав по Європі, да, сперва. Венгрія, Словенія, Італія, з Італії спустився в Африку. З Італії після Карфаген, десь туди чи куди? Ну, да, пішов в Туніс. А як там перейшли ниже... в Туніс? Там перепливли? Переплив по Середземному морю, да. А потім повернулись в Францію?
Да, потом вернулся в Европу также морским путем, продолжил до конца всю Европу и из Испании, из Барселоны вышел на корабле пересекать Атлантику. Пересек Атлантический океан, по пути там на Карибы мы зашли. И затем пересек Северную Америку, Соединенные Штаты, всю Мексику от края до края. Так. 7 стран Центральной Америки, Белиз, Гватемала, Сальвадор, Никарагуа, Коста-Рика, Панама. Затем вошел в Южную Америку. Потом по Андах пришли вниз. Через Анды, Колумбия, Эквадор, Перу, Чили, Аргентина, вот всю Патагонию, огненную землю. Затем из самого южного города Земли, Ушуайя, отправился на этом экспедиционном судне через пролив Дрейка в Антарктиду. Там побывал, вернулся, поднялся чуть вверх до Сантьяго и пошел пересекать Тихий океан. Полтора месяца его пересекал. Ну, і а потім в Австралію. Тут з'являється питання. От багато ведучих кажуть, вони не можуть кожного дня. От живеш ти простим життям, ходиш на роботу, спілкуєшся з людьми, а тут вирушаєш в мандрівку. В один день ти бачиш найвищу гору, в другий день ти бачиш найнижчу там. Найсухішу пустелю. Та пустелю. І ти кожного разу наче дивуєшся, і вже через тиждень не можеш дивуватися тому, що ти би міг там рік тому поїхати і подивитися вперше. Чи у вас не було такого, що враження від найвищої гори або від пустелі, від людей вже ніяк не достукалося до вашого серця? Перенасичення таке. Знаєте... Хороший вопрос. Хороший вопрос. Я теж об этом думав, і були переживання по цьому поводу перед стартом. Они, ну, не надоест ли мені просто вот этот сосуд, да, вот этот сосуд, как бы впечатлений, но то он же имеет какую-то емкость. Но, к счастью, нет. Вы знаете, нет. Вот сама суть кругосветки, то, что у тебя есть большая цель, то, что тебе нужно все-таки пройти весь этот путь, вот закольцевать, сделать, он очень сильно вот мотивировал и держал как-то. И поэтому вот именно вот это опасение, оно не реализовалось. У меня не было, я не почувствовал ни разу, что вот что-то мне, знаете, вот уже не вставляет. Действительно, так вот... картинка изменилась, так сцены схожи одна на одну? Да, да. Но вот мне кажется, еще из-за того, что у тебя была вот эта большая цель, и она тебя очень, вы знаете, она тебя очень так рухала, структурировала, рухала, направляла и давала движение. Была другая сложность. И я читал, когда немногочисленные, к сожалению, отчеты кругосветных путешественников, они говорили две вещи. Первое. В чем сходились все, что так. Однозначно на пути будет серьезный кризис психологический, когда просто вот у тебя руки могут опуститься, и все устанешь, тебе все надоест. Это первое. Второе, что кругосветное путешествие однозначно изменит, серьезно изменит и повлияет на твою жизнь. Угу. И оба этих факта, они подтвердились в моем случае. Первое, по поводу вот кризиса, да. Я его как-то поначалу вот знаете, так как бы готовился, такие. Как бы вот готовился, вот как бы вот он должен как бы, наверное, быть, там, но его как-то нет и нет, нет и нет, нет и нет. Вот нет и нет. И потом уже ты достиг уже Австралии, и ты из Австралии я переплывал на контейнеровозе. Так. Вот контейнерный такой, знаете, просаленный. На барже такие. Да, на барже из Австралии в Азию. 15 дней, ты просто, у тебя никаких развлечений, у тебя ничего нет, ты просто сидишь в каюте. Выходишь в каске, в специальных ботах с моряками этими, вот живешь, вот просто погрузился в эту среду, вот. И когда я приплыл в Азию, и когда я вышел, и я понял, что вот там меня просто накрыло. Все, у меня была демотивация, у меня не было сил ни на что, я не мог взять камеру в руки, мне настолько надоело снимать это все, мне настолько уже осточертело, я понял, что нужно сейчас каким-то образом такой вот А який це день був орієнтовно, Артемій? Это где-то был 200, нет, это уже это где-то 200, да, 220-й, наверное, А чому Азія? Чому саме в Азії це трапилося? Ну, наверное, вот и так уже много всего было, и плюс вот этот путь на контейнеровозе, когда, ну вот он, понимаете, намного легче постоянно находиться в движении. Так. Вот для меня самые сложные этапы были, на самом деле, это корабли. Угу. С одной стороны, конечно, ну, корабль тебя везет, все классно, ты как бы сел там, ну, вот, еда есть, океан смотришь, но он очень тяжелый, потому что ты в хорошем движении, ты в хорошем темпе, и тут раз, и ты ждешь. И поэтому... А як ви, чим змінюється себе, життя? Чим ви себе займали цей час? Знаєте, йогою займалися, ну, вже треба чимось... Ну, от, коли перезарядку я вирішив зробити тоді в Азії, я із Сінгапура, пройшов Сінгапур, Малайзію доволі швидко пройшов, і приїхав в Таїланд. Я хорошо знаю это место, несколько лет жил, там на остров есть любимый. Я приехал туда, и все, я оставил все камеры, я отключил телефон, я выключил все соцсети, все уведомления. Пошел в ретрит, голодал, по-моему, 7 или 10 дней.
и вот детокс, диджитал, и все. И вот это меня привело в чувство, сразу появилась энергия, и дальше я продолжил свой путь. А друге, як змінилося життя після цієї кругосвітки? Ну вот моя половина говорит, что я очень, ну, вообще изменился полностью. А де краще видно зорі? З якого континенту? На екваторі? Нет. Лучше всего видно закаты и рассветы, конечно же, в океане. Потому что две вещи. Первое, тебе ничего не мешает, у тебя нет рельефа никакого, который может чуть-чуть скрадывать солнце, это первое. Второе, у тебя есть рефлекшн, отражение. Да. То есть насколько красиво небо, представляете? И да. У тебя как зеркало внизу океана. Вот я сейчас говорю, у меня мурашки. Да. По коже я просто вспоминаю эти сумасшедшие закаты в Тихом океане. Я просто ими любовался. Вот стоял там по несколько часов, вот ждал их каждый вечер. Это невероятное что-то. Вот на небе разыгрывается. И оно, знаете, оно тотально, ну 360. Куда Артемий, ты не посмотришь. Артемий, дякую вам дуже. Я в захваті. Просто ми самі зачаровані, захотіли на нас. У нас вже мурашки. Дякую дуже, Артемій. Ви просто надихаєте на подорожі.